Перемир'я на Донбасі далі порушується. Сьогодні противник обстрілював українські позиції 9 разів. Били з гранатометів та мінометів, зокрема, із заборонених калібрів. Знову неспокійно в районі Авдіївки. Докладніше у матеріалі. Юрію 56 років і на передовій він лише декілька днів. Каже, вирішив спробувати себе на фронті. Тільки-но потрапив на передову, опинився під мінометним обстрілом. Але так навіть краще, запевняє вояк. Відразу, воно одразу покаже, на що ти способний. Лучше відразу і все. Чоловічі качества проявляються в критичній ситуації. Посічені осколками дерева на землі вирви. Так зараз виглядає передова під Авдіївкою. Це результат одного із обстрілів. Іменно працюють тяжелим, 120-ті міни кидають, артилерія працює. Ну, іменно по позиціям кидають воги, в общем, таке. Воги, 82-ті міни пытаются, ну, розвалить бліндажі, іменно возле бліндажі ложать. Лише за сьогодні українська сторона відзвітувала про щонайменше 4 випадки застосування ворогом заборонених мінометів. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченка та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».